Рандомний день із мого життя. Good morning, світ. Біжу застилати ліжко, вмиватися, пити лимонну водичку і збиратися на пробіжечку. Набігали, настрибали наші кроки, біжимо додому мити голову, вмикаємо пральну машину і смачно, плотно снідаємо. Потрапивши під дощ, ми не здаємося і все ж таки з племінником добігаємо до місця призначення. Це був психологічний захід, у нас було останнє заняття і ми смачно їли. Мені було трохи сумно, що це вже останнє заняття, час пролетів непомітно, а потім у мене була індивідуальна консультація. Після цього я шурую в зал, також з племінником. Я сьогодні з ним провела весь день, відзаймалася 2 годинки і можна повертатися додому. На годиннику 16:42, а я вже в піжамі, таким чином я дала всім знати, що з дому я сьогодні більше не вийду. Я смачно повечеряла, потім мене занесло на якесь рандомне заняття змінотворців і після цього я вже просто пішла спати. На цьому все, дякую, що були зі мною.